Віктор Бондар – безпартійний народний депутат 8-го скликання. Як самовисуванець – кандидат у народні депутати за 191-м виборчим округом. Судимість відсутня. Проживає у селищі міського типу Гостомель Київської області. Такі дані оприлюднені на сайті Центральної виборчої комісії. У 2014 році Віктор Бондар задекларував 167 тисяч 862 гривні та 20 копійок заробітної платні. У власності народного депутата перебувала земельна ділянка, житловий будинок та квартира. У декларації за 2018 рік депутата 8-го скликання вказано. Віктор Бондар за рік отримав заробітну плату за основним місцем роботи у Верховній Раді у розмірі 415 тисяч 198 гривень та 422 тисячі 880 гривень кошти на депутатські повноваження. Чоловік володіє двома земельними ділянками, житловим будинком та двома квартирами. Народний обранець задекларував 1 201 382 долари, 12 760 гривень та 240 тисяч 600 євро. За даними офіційного сайту Верховної Ради України, Віктор Бондар був присутнім на 504 пленарних засіданнях, відсутній 85 разів. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав пленарне засідання 195 разів, відсутній з невідомих причин 386 разів. Віктор Бондар подав 13 депутатських звернень та 68 законопроєктів. Чинний народний депутат Олександр Герега не входить до складу будь-якої фракції, член політичної партії за конкретні справи. Балотується за 192-м виборчим округом. У документах, поданих до ЦВК, вказано: Олександр Герега – самовисуванець, судимість відсутня, проживає у місті Городок. У декларації депутата за 2014 рік зазначено: загальна сума сукупного доходу декларанта – 18 807 356 гривень, заробітна плата – 167 937 гривень, 7 земельних ділянок, 2 житлових будинки, 4 квартири, садовий будинок. У 2018 році заробітна плата за основним місцем роботи у Верховній Раді становить 483 464 гривні. Олександр Герега декларує 14 земельних ділянок різної площі, 11 з них у Новосілках Макарівського району Київської області, 2 у Києві та 1 у Малій Олександрівці Бориспільського району Київської області. Олександр Герега володіє двома житловими будинками, двома квартирами. Усе перебуває у спільній власності з дружиною Галиною Герегою. Дружині також належить дві автівки загальною вартістю майже 1 800 000 гривень. Олександр Герега є власником мережі «Епіцентр». За даними офіційного сайту Верховної Ради України, Олександр Герега був присутнім на 505 пленарних засіданнях, відсутній 84 рази. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав пленарне засідання 481 раз, відсутній з невідомих причин – 100 разів. Народний обранець подав 226 депутатських запитів та 66 законопроєктів. В наступному блоці ми проаналізуємо діяльність народного депутата Сергія Лабазюка та Романа Мацоли.